У Миколаєві відбувся мітинг проти використання формули Штайнмаєра. Миколаївський академічний обласний театр «Ляльок» відкрив новий 49-й театральний сезон. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. У Миколаєві біля меморіалу «Струни пам'яті» відбувся мітинг та віче. Ні, капітуляції. Учасники протестували проти погодження в Мінську формули Штайнмаєра. Слава нації! Ні, капітуляції! Слава нації! Ні, капітуляції! Антоніна Галкіна сьогодні бере участь в акції протесту. Вона була учасницею Миколаївського Євромайдану. Син Антоніни зараз воює на сході країни. Її позиція – виборів на окупованих територіях проводити не можна. Сьогодні люди зібралися висловити своє ставлення до того, як Верховна влада України здає інтереси і реально здійснює капітуляцію країни, здає інтереси Росії. Депутати Верховної Ради, президент і його так звана команда конкретно висловлюються за врахуванням думки Путіна при вирішенні питання Донеччини. Хоча насправді немає ніякої проблеми Донеччини. Є проблема Росії, яка вела свої війська і яка воює проти України. Нехай Росія виведе свої війська і все стане на свої місця. Всередині України ми вже розберемося. Син зараз на передовій, але якщо подивитися, що ми в Фейсбук висловлюємо однакову думку, одні й ті ж самі матеріали розміщуємо на своїх сторінках, у нас думки абсолютно сходяться. Біля меморіалу встановили намет, в якому збирали підписи до депутатів обласної та міської рад, а потім місцеві обранці мають передати їх до влади у Києві, аби не допустити проведення виборів на окупованій частині Донецької та Луганської областей. Свій підпис поставила Ірина Коновалова. Я підписувалася під документом під гаслом «Ні розведенню військ». Я патріот України. Те, що зараз відбувається з Україною, мені не байдуже. І мене це, в принципі, не влаштовує. Тому я, як патріот України, я повинна брати участь в створенні своєї держави, в створенні свого міста. За підрахунками організаторів, на мітинг прийшло близько 300 людей. Найголовніше, чого ми тут зібралися, це достукатися до нашого уряду, що ми проти капітуляції, що ми не згодні на перемир'я ціною залишити нашу землю, наших людей, там, на окупованих територіях. Ми за мир, для нас важливий мир. Але мир тільки завдяки перемозі. Ми будемо виходити, якщо це потрібно, кожен день. Нас повинні чути. Ми не віддамо українську землю. Подібні мітинги одночасно відбулися і в інших областях України, а також у столиці. Ніна Булах, Сергій Куропятнік. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївський академічний обласний театр «Ляльок» відкрив новий 49-й театральний сезон всеукраїнським фестивалем театрів «Ляльок» та студій лялькового мистецтва «Кришталева лялька». На відкритті побували кореспонденти Суспільного. Максим Гук з донькою чекають на відкриття сезону. Дворічна Аврора – глядач театру з 8 місяців. Ми доньку водимо з 8 місяців ляльковий театр. Їй дуже подобається. Тому ми з нетерпінням чекали відкриття цього сезону. Сьогодні фестиваль відкриває вистава Івано-Франківського театру «Ляльок. Півтори жменьки». Ольга Гнатюк – актриса та режисерка з Прикарпаття, в Миколаєві вперше. Окрім професійних акторів, разом з нею приїхали вихованці театральної студії. Вони задіяні у виставі. Це вистава про безмежну батьківську любов матері до дитини і дитини до матері. І так само ми сьогодні представляємо, приїхала наша при театрі працює студія театральна «Лялькове диво», і ми сьогодні привезли наших вихованців, які будуть представляти наш рідний Прикарпатський край. Вставай! Баранчику мій, піди пограй, побігай.
Директорка Миколаївського театру «Ляльок» Вікторія Терещенко говорить, 3 роки тому в Миколаєві зробили лялькову мапу. Театрали з інших регіонів, які приїжджають сюди на фестиваль або гастролі, поповнюють її іграшками, що усувлюють етнічну приналежність. На цій мапі вже є ляльки ручної роботи з Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Кіровоградської, Черкаської, Житомирської та Рівненської областей. Тепер географія розширюється. У нас цей сезон передюбілейний. Збираємо ми лялькову мапу в рамках фестивалю. Кожна область привозить свою ляльку, яка є особливістю їх регіону, і ми сподіваємося, що ми цю мапу до 30-річного ювілею нашої країни зберемо до кінця. Фестиваль триватиме 5 днів, по 9 жовтня включно. Кожного дня на сцені демонструватимуть нову виставу у виконанні акторів зі Львова, Хмельницького, Івано-Франківська, Дніпра та Полтави. Другий день фестивалю відкриє вистава Полтавського академічного театру «Ляльок» «Тиграня Петрик». Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ще півгодини в ефірі телеканалу «ЮА Миколаїв» триватиме ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїй колезі Тетяні Макушевій. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.